Форма та, що я, як пішов на фронт її, її був ранений, так оставив, як цього, ну, як пам'ять. Ну, получив орден за мужність третій степені, за бій під Металістом. Дочки вишиванка. То дочки, а то бачите, ще і шаврон Айдара 800. Батальйон 24-й, але ще тоді ходили, не було роти, то типа по сотні, поки вона сформувався, той батальйон, бо ми як партизани були. В Афганістані я служив в Львівській області, призвався в 81-му році, автомобільні війська, в 82-му попав в Афганістан, в город Кабул. Був водієм, ну, там прослужив рік. Почалася революція в цьому 13-му році. Пішов з 10 вже грудня я був і по квітень місяць. В червні місяці я поїхав сам добровольно в батальйон «Айдар». Ну, я пішов туди, там вже була 8-ма сотня, чоловік 10 було вже з нашої сотні, так і вона осталася. Ну, от. І почався мій військовий. А ще мене, як я пішов після 50 років, ще закон був до 50, я воював неоформлений. 17 червня ми пішли під місто Металіст. Ну, наскільки я розумію, я там, ми ж не в курсі, тоді Надію Савченко взяли в полон. Я так, зі слів хлопців, я зрозумів, що йдемо. Типа витягувати Надю Савченко. То, що розказують, що русський, що у нас здалася полон, такого не може. Це ж пуля. Вона обезбашена жінщина. Така, як вона, в плен не здається. Я йшов перший, ну, як найстарший, пройшовши Афган. І тут з мінометний вогонь відкрився. І цей Сергій, ну, метру 4-5 від мене йшов. І мене, його до мене кидає. Я тільки нагнувся спитати, Сергій, що там? Відкриваю очі, вже сунуть мене, вже той третій затягує мене в зеленку. Я отримав контузію і поранення. 4 чи 5 осколку, 5 операцій було. Виписався, побув, мабуть, тижня вдома не побув і знов на бойовий. Ще й осколка одного не достали. То так 3 місяці чи 2,5 я воював. З осколком. Сказати, щоб не боявся, то тільки дурак не боїться. Ну, я, от в мене є там, не буду хвалитися, як починають стріляти обстріл, мені було приємно, взриві. От на мене всі там казали, Кабул те, що криша поїхала, всі в бліндаж ховаються подальше, а я поближче до виходу. От щось, як кажуть, балдів от того, не знаю. Ну, часто нас... От на перший день перемир'я, 15 лютого, нас обстріляли. Коротше, після 15-го, 5 днів нас обстрілювали. А в нас, як в роті, тільки одна БМП була, і та ще, я думаю, воювала в Афганістані. Потім вже в кінці служби Максим її подавали, 2. Ще кажу, тільки тачанки не вистачало, і було б добре. Лучше таке... Погане перемир'я, чим хороша війна, розумієте? Все ж таки, ну, якесь є, ну, менше людей. Бо дехто кричить, що от в атаку підемо, вже б солдати там погнали б їх. Чим погнали? Нема чим гнати. О. Я скажу одне, Нацгвардія стоїть на третій позиції, другій, в їх і танки, і обмороження. Ну, в їх новіша техніка. А ми напередку, у нас немає, ну, нічого. Поначалу тільки добровольчески воювала 80-ка і 51-ка Володимирська. Все, я більше не бачив військ. І всі добровольські. Азов, Донбас, Айдар, ще там який. То всі добровольські. Тепер вже їх не треба, бо вже все, вже навоювали. Так же ж не можна солдатами робити. На війні скрізь страшно. Ну, все, можна сказати, все те саме. Що Афганістан, що тут, там зеленка, тут зеленка, ну тут гор не було. Ну одне там, що по нас градом не били. А я тепер розумію, як ми кажемо, душману, тому що ми
як захватчики там були, на чужій землі. Чого ми прийшли туди, на їхню землю? Після ранення пройшло служебне розслідування. Ой, мене оформили. По штаті я вже стояв з 2 лютого, як навідник колісних бронемашин. О. А зарплати я до тієї пори за рік не маю. Подав в суд. Суд виграв. Послали, бо нам Полтава начисляла гроші. О, то Полтавський воєнкомат обласний послав рішення суду на апеляцію. Що далі буде, не знаю. Я вже групу маю серпня місяця, а пенсії немає, зарплати немає. Та я там не бігав за тією зарплатою. Я не прийшов за зарплату воювати. Але як вже людям всім платять, а мені не платять. А те, що я пішов, я не шкодую. Якщо треба буде, я ще піду. Я і так, вон, може, місяць назад тільки успокоївся, то сидів як на голках, мене тягнуло туди-назад. Я все-таки краще зроблю, як ти молодий, розумієте? Я як прийшов вже на дембіль, то я місяця не знаходив, мене назад тягнуло. Я вже привик до хлопців. Все, а ще як подзвонять, ну все, здається, тіло тут, душа вже там. Я тобі вухо. Все, сідайте, молча.